це є людина, яка заставляє мене грати на скрипці і займатися. Тому що я не хочу виглядати гірше за нього. Минулого разу, якщо хтось був на концерті, ми робили такий батл. Мені повезло, ви мені підіграли, я виграв. Наші дуже переживав. Я зараз дам можливість йому відігратися. Тобі заграємо каприз Виявського, польського композитора Генріка Виявського. Так як він віртуозно, я вже заграти не можу, то я його хоч закомпоную. Назар Шутко! Thank you.
Коли ми приїжджали до Маріуполя і Назар та Роман брали участь в конкурсі «Листопад», отримували вони, як лауреати, різні подарунки. А на конкурсі «Листопад» завжди хороші подарунки, або наручники, або колонки, або інша різна така цікава і потрібна для дітей річ, то на них так трохи із ревністю, із завистю дивився їхній найменший брат Андрій. Бо він ще тоді дуже малий, йому було 2-3 роки. Але він підріс. І в цьому році він перший раз взяв участь у конкурсі. І це був конкурс «Музичний листопад». І ви не повірите, він переміг і отримав першу премію в своїй категорії. Звичайно, що злі язики, як зараз можна казати, можуть сказати, що це корупція. Журі тато, бабця дають своїй дитині першу премію. Але буквально 2 місяці тому Андрій підтвердив своє звання лауреата міжнародного конкурсу на іншому міжнародному конкурсі, де вже не було мене в журі, де не було бабці в журі, де було міжнародне по-справді журі, там будуть представники Німеччини, Польщі, і він також там отримав першу премію. Ви зараз почуєте сквайр Тарантел. Виконує Андрій Жутко. Thank you.
коли все так швидко, коли інформація передається долею секунди, коли ці технології пришвидшили наш світ, інтернет, Фейсбук, Інстаграм, можливість літати, а скоро людство вже, я бачу, туристи будуть літати в космос. Настільки все пришвидшилося, італійською мовою слово «стретто» стиснулося, що, мені здається, людина вже забула, що іноді можна просто побути на самоті, просто щось подумати, просто помедитувати. Зараз, якщо дитина, та доросла людина, залишилася на півдня без мобільного телефону, це трагедія. А я згадую, як колись я читав в книжці провідники, які водили альпіністів, чи то в Андах, в Америці, в горах, чи на Тібеті. Вони з ними йшли, а потім зупинялися і казали, їм треба почекати. І білі люди, дурні білі люди, питалися, а кого ми чекаємо? Ви ж тут заради нас, ви нас ведете. А вони казали, нам треба почекати наші душі, бо ми дуже швидко йдемо, вони не встигають за нами. Дуже важливо бути в гармонії з собою. Наступний твір, який прозвучить, це ідеальна можливість 3 хвилини забути про клопоти, які нас вдома, забути, що завтра, вірніше, післязавтра, ми ведемо дітей в школу. Я, до речі, вітаю з цим всіх батьків, кого є школярі. А, власне, давайте ці 3 хвилини, хто підзвучатиме Бава на Флоре, подумаємо кожен про щось своє.
і оголошення. У перерві, як завжди, я запрошую всіх взяти участь у лотереї. Що для цього потрібно? Я думаю, багато хто з вас вже знає. А навіть якщо знаєте, все рівно беріть. Беремо ручку або рівець, листочок паперу. Це може бути ваш квиток, ваше запрошення чи будь-який листочок паперу. І розбірливо, наголошую, розбірливо пишемо свою електронну адресу. Залишаєте там, це буде на столі, там будуть мої малі діти, біля фортепіано. І ви в другому відділі розіграєте по 2 диски. Хто диск не виграє, зможе придбати. І вперед і диск. Але це ще не все. Кожен, хто візьме участь у лотереї, отримає невеличкий, але корисний подарунок. Календарик. Правда, це календарик на 19-й рік, але ще 3 місяці. 3 місяці зможете покористуватися. Ну і нарешті. Всі, хто візьме участь у лотереї. І, наголошую, розбірливо напишете свої адреси. Протягом тижня, максимум 2, отримаєте листа з моєї особистої сторінки, де ви зможете мені потім написати все, що ви думаєте про нас, про нашу програму, про нашу таку нескромну назву неперевершені і про все, що ви хочете. Крім того, ви зможете впливати на репертуар і наступного разу попросити наші свої. Ви зможете взяти участь у розіграші квитків, бо я знаю, що цього концерту багато хто квитків не отримав, бо їх уже не було. А хтось прийшов безкоштовно, бо взяв участь в моїй лотереї через Фейсбук, я присутній переможці, і через електронну скриньку. Правда, переможниця через електронну скриньку прийти не змогла, бо вона не в малюку, пані Тетяна. Але хто бачив моє питання, може дати відповідь, бо правильних відповідей було багато. Я питався, де ми відпочивали цього року. Розказую. Ми відпочивали в Мелеті. Більше того. Хто дивився мої відео, той вже бачив на Фейсбуці. А хто не знає, розкажу зараз. Так сталося, мені неприємно це казати, але я захворів у Мелекіна. Ну, вірніше, захворів, мабуть, у Львові, привіз хворобу в Мелекіна. І захворів на таку неприємну хворобу запалення легень. Так, хвороба, від якої вмерло дуже багато музикантів, відомо. Я не хотів, звичайно, поповнити їхні ряди. І мені в цьому плані дуже повезло, бо в Мелекінському, фельдшерському пункті мене лікувала прекрасна лікарка, яка сьогодні спеціально з Мелекіна приїхала сюди до нас, Ольга Васильівна Новосьова! Я вам ще не казав, коли я повернувся до Львова, я ходив в кабінет флюорографії, здавав контрольний з ним, рентген, і мені сказали, що в мене все добре. Так що дякую вам ще. Бажаю вам ніколи не хворіти, але маючи таке прекрасне море, як Азовське, мені здається, що ви можете тут бути, ну, найщасливішими людьми. Тому що у вас дійсно прекрасне море, це кажу вам я, який був на багатьох курортах, бачив багато морів, і навіть бачив три океани – Тихий, Індійський і Атлантичний. І тому я маю з чим порівняти. І я хочу вам сказати, повертаючись, що беріть участь в лотереї, твір, який зараз прозвучить, мені замовили саме через інтернет.
Це є оркестр.
Його можна почути і цимбали, і народний оркестр, і симфонічний оркестр. Лісний, тут дуже багато перекладів опер, опер Вагнера. Шопен – це є композитор, який показав, що фортепіано може співати. І вперше заспівав на цьому ударному, в принципі, інструменті. Рахманінова, іншого видатного композитора, піаніста, його порівнюють, його техніку, його звучання фортепіано з хором. З хором православної церкви і з дзвоном. Тобто в нього був такий напрям. Ну, Скрябін – це взагалі метамузика, світомузика, в нього ця ідея в Тибеті зробити величезний концерт, є синтез мистецтв. Але Роман може через свій вік молодий, може тому, що слухає багато музики рок. У нього твори, де він показує, що фортепіано може бути таке ж драйвове і також таке рокове, як хороша рок-група. Зараз прозвучить твір з його альбому «Piano Energy», а Роман вже записав і видав два альбоми «Piano Explosion» та «Piano Energy», і «Piano Energy», власне, сьогодні ми презентували філармонію, відповідь. І прозвучить твір з цього альбому, який називається «Piano Explosion». Роман Шутко виконує групу. Thank you.
Наступний тір я не буду оголошувати, я впевнений, що ви його знаєте, любите. Бо ми його неодноразово грали з оркестром «Ренесанс» і Василем Михайловичем Лишком. Thank you.
кілька днів тому ми з оркестром «Ренесанс» прописували у цьому залі два диски. Я надіюся, вже дуже скоро ми їх зведемо і видамо. І це буде така... Це будуть такі диски. Задача була така, щоб коли людина включила диск собі в машині, от вона їхала і насолоджувалася зрозумілою музикою. І от така затравка, що ж буде на диску, які твори, один з цих творів ми зараз граємо. Thank you.
Мабуть, найцікавіший момент нашого концерту. Чи всі, хто хотів узяти участь у лотереї, написали свої адреси? Зараз у вас є остання хвилина це зробити, бо вже більше приходить і ви останні адреси. Зараз будемо робити розділ. Перемішуємо ваші електронні адреси. Надіюся, ви написали їх розмірливо, якщо ви хочете, щоб до вас дійшов лист. Зараз когось з залу, бажано маленького або маленького глядача, ми запросимо, хто тут є найближчий, хто найскритніший. Хлопець або дівчина, біжіть сюди. Ну, хто вже не скритні? Біжіть! Або хлопець, вишивайте, давай, давай, давай! Ти ж мене початок, правильно? Серьезно, зараз вибирай перевозь. Адреса. okofatch.ua. Є така? Як вас звати? Ольга. Ольга. Дуже приємно, ви бачите? Тут Ольга на сцені, Ольга в залі, та ще й Ольга переможеться. Отже, Ольга, після концерту у фойє, там де ви заповнювали вашу переможну адресу, тепер вже підходьте, там буду я. І ви отримаєте своїх рук подарунок. Хто не виграв, підходьте, календарики всі отримали? Так. Хто не отримав, ще підійдіть. Для друзів можна взяти. І хто захоче придбати собі на пам'ять про сьогоднішній концерт диск, також ви це можете зробити. А диск, я не раз це казав на концертах, повторюся ще раз, це дуже хороший подарунок. От зараз ми казали, що діти у багатьох чи внуки підуть в перший клас. Або в принципі в школу на перший вересня. Викладачам треба щось подарувати. Цукорки, шампанське коштують приблизно так само, як цей диск. Але диск це значно оригінальніше. І того дома можна ще два дні послухати, а подарувати першого не знаю. Ну і для того, щоб ще цікавіше слухався наступний диск. Ми розіграємо ще один диск. Двір, який зараз прозвучить, є неофіційним гімном однієї з країн. В тій країні був референдум, було декілька місцевих. І оця була на другому місці. Якби ми зараз були в тій країні і грали цю пісню, всі ми стояли і підспівували разом з нами. Хто скаже, що це за країна, після цього виступу, після цієї прослуховування цієї музики, виграє десь. Thank you.
приходить до нас після концерту, це Австралія, називалася п'єса «Waltz in Matilda». Причому я, ну, уже знав історію цієї пісні, насправді це не танцююча Матильда в плані дівчини, яка танцює, ні. Так називалася, так, російською мовою «узілок», а українською як це називається? Які на початку 20-го століття в Австралії в пошуках роботи, коли в них була скрута. Отже, пан Леонід, вітаю вас, а ми наш концерт продовжуємо. Мене знову ж таки через інтернет. Добре тим, хто має його електронну скриню. Може замовити чай на шмонці, може попросити щось грати. Питалися, а про звіряд будете грати знову? Будемо. Свистун та його собака! На сцені Свистун! Thank you.
Тому я думаю, ви будете
не гірше, ніж на джазовому фестивалі зараз понігіть співу. Ми взяли найвідомішу пісню Бобі Макферіна. Яку? Зразу видно, що ми не на джаз фестивалі. Don't worry, be happy. Знаєте нашу пісню? Хорошо? Тому, якщо ви не будете співати, то ми не закінчимо. Ми будемо грати, доки ви не почнете співати. Don't worry, be happy. Фотографії, селфі, які я надіюся, викладаєте у Фейсбук, Інстаграм, давайте нас у друзі, у всіх нас.
Пишіть, який сьогодні був концерт? Нехай завидують ті, які не попали. Я надіюся, що наш концерт підтримав високу планку фестивалю «Маріуполь Класік». Будуть виступати різні артисти з різними програмами. Я впевнений, що всі вони будуть дуже добре грати. Приходьте на їхні концерти, порівнюйте їх з нами і пишіть свої відгуки. І мені на Фейсбук, і мені на імейл, вже його будуть скорувати, хто має пишіть. І в принципі обмінюйтеся, це нормально. Фестивалі для цього і організовуються, щоб ви могли побачити різні школи, різних музикантів з різними програмами, бо в цьому є сила мистецтва, що ми не змагаємося як спортсмени на швидкість, не змагаємося на гучність, не змагаємося ні на що інше, а тільки стараємося зробити, щоб ви, виходячи після концерту, мали гарний настрій і хотіли прийти ще. Тому дякую всім, хто сьогодні прийшов, окремо подяка організаторам сьогоднішнього концерту, я хочу подякувати директору філармонії і організатору цього величезного фестивалю, і взагалі всіх заходів, які відбуваються в Маріуполі, і взагалі в цьому Приазовському регіоні, директору філармонії Василю Михайловичу Кличку. Хочу подякувати співорганізатору також цього фестивалю, департаменту культури, директору департаменту Яні Трині, оркестру «Ренесанс», багато з музикантів цього оркестру, з якими ми вчора мали честь виступати на цій величезній сцені. Я знаю, сьогодні присутні в залі. Я хочу ще раз вам подякувати, дорогі колеги, за те, що ми з вами так добре музикуємо, записали диск. Я думаю, що зробимо обов'язково в цьому залі презентацію цього диску. І на завершення, хей, брат, Аміч!
We'll be right back.